Ну і чи можемо ми з Херсоном далі спілкуватися? Точніше, про Херсон дізнаємося оперативну ситуацію в області. Її з власних джерел довідується наша колега Валентина Федорчук. Валю, доброго ранку. Ну і власне, що тобі розповіли мешканці області, мешканці Херсону? Яку оперативну інформацію на цей ранок можеш доповісти? Вітаю, Сергій. Мешканці нашої області дуже голосно в соціальних мережах кричать про допомогу, тому що дуже складна ситуація склалася зараз в області. Особливо це Бориславський район, це Станіславська ОТГ. Там постійні обстріли, в селища самі заходять орки, фактично грабують людей, просто мародерять. І дуже складна ситуація склалась зараз у Високопіллі. Вчора туди було направлено колону евакуації, тобто там були і автобуси, і швидка допомога. Було напередодні домовлено про це все з Іриною Верещук, тобто всі умови, які виставили рашисти, були дотримані. Але, на жаль, колону все ж не пропустили. Про детальніше про цю ситуацію розповів голова Криворізької адміністрації Олександр Вілку. Пропоную послухати його прямому. Гуманітарний коридор не сработав. Несмотря на вот эти вот типа гарантии, наши машины скорой помощи и автобусы были задержаны на блокпосте оккупантов за Осокоровкой. Хотя были соблюдены все правила, все маршруты, были скорые с проблесковыми маячками, висели белые флаги. Заранее были согласованы номера машин, номера скорых помощи, согласованы те, кто будет старше в колонне. То есть есть определенная программа, которая была выполнена полностью. Так более того, оккупантами был задержан старший колонны, глава Нововоронцовской ОТГ Владимир Марчук. Хотя он тоже, как старший колонны, был согласован. Сейчас ведутся переговоры о его освобождении. Незважаючи на цю ситуацію, більше 70 людей все ж вдалося їм евакуюватися. Власним ходом вони поїхали до наших блокпостів і змогли виїхати з такої небезпечної зони фактично. І взагалі з Херсону виїхало близько 40% населення, тому що люди знаходяться в постійній такій паніці, в постійному стресі, тому, звичайно, вимушені були покинути свої домівки, виїхати кудись де-інде. Незважаючи на це, окупанти все ж намагаються провести тут референдум. Спочатку говорили про те, що це буде на початку травня, потім говорили про те, що це буде 27 квітня. Зараз знову кажуть, що це буде 1 травня. Тобто такої точної і зрозумілої інформації про це немає. Як вони взагалі планують його проводити, також не зрозуміло. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що за законом в воєнному стані не мають права вони взагалі на тимчасово окупованій території проводити такі референдуми. А тим паче, що зараз насправді половини населення просто немає. І таке голосування, яке вони планують провести, можна як мінімум вважати необ'єктивним навіть через відсутність частини населення. Ну і ще й те, що люди взагалі просто не підуть на такі голосування, навіть якщо вони й будуть. В місті окупанти виставляють блокпости, ведуть себе досить зухвало, зупиняють людей, перевіряють документи. Поза містом також на блокпостах перевіряють і жінок, і чоловіків, перевіряють телефони, перевіряють месенджери, почту, тобто все-все, щоб не було ніде ніяких фото. Тому люди, які виїжджають чи в область, чи за місто, вони намагаються чистити телефони і якось готуються до таких поїздок. Незважаючи на це, Пасха, Великдень все ж відбудеться в нас в Херсоні, в Херсонській області. Але, звичайно, з дотриманням комендантської години, тому що в кожній церкві буде встановлено свій час, це залежить від настоятеля. Сказали, що буде офіційна інформація на сторінках офіційних в кожної церкви є сайт. Тому там будуть подавати інформацію. Ну і люди нас вже, знаєте, так потрошечку готуються, закупляються,
десь щось, ну, більш-менш, навіть вже в інтернеті продаються там пасочки. Тому, звичайно, налаштовані лише на гарне, чекаємо ЗСУ і чекаємо, коли нас звільнять. Дякую. Валентина Федорчук, оперативна ситуація, Херсон та область, з достовірних джерел Валя нам розповіла.